Всім привіт, друзі! Ради вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, як завжди, буде одна з таких, тому що нашим гостем стане людина, яка, ну, ви знаєте, кожен день робить, я би сказав, мега важливу роботу. Роботу, яка вже дуже багато, до речі, допомогла Україні і в різноманітних міжнародних судах, і в боротьбі з російською, скажімо так, окупацією Криму, в першу чергу. І, власне, ця людина займається цим уже дуже-дуже багато років. Тому, ну, з ким, як не з ним, поговорити про те дуже болюче питання, яке насправді хвилює нас всіх, яке звучить дуже просто. То що ж там з санкціями щодо Росії, особливо нафтовими санкціями? Вони діють або ні? Питання це, звичайно, стоїть дуже руба, тому що ви розумієте, що кожен долар, там, чи в чому зараз там Росія розрахунки свої робить, які заробляє рашистська тварь, потім перетворюється на ракети, снаряди, танки, які летять кожен день на наші з вами голови. І чим більше цих грошей залишається, тим довше Росія може собі дозволити продовжувати цю війну. Тому ми сьогодні будемо говорити про це і не тільки з Андрієм Клименком, керівником проєктів Інституту Чорноморських стратегічних досліджень і головному редакторі видання Black Sea News. Добрий день, пане Андрію, чи ви мене чуєте? Вітаю вас. Дякую дуже, що знайшли час. От я завжди ваших публікацій очікую з таким тремом з внутрішнім, тому що думаю, ну, якщо пан Клименко нарешті напише, що все ок, значить типа ок. Але насправді я так розумію, що ні черта ні ок. Ми всі очікували дві дати сакральних: 5 грудня і 5 лютого, тобто коли вводилися санкції проти нафти, санкції проти нафтопродуктів, там на морські перевезення і так далі. Були дуже великі очікування, нібито почав серйозно падати там рівень їх фонду там національного благосостояння і всього решта. Але, судячи з того, що ви говорите, росіяни змогли вже знайти схеми обходу цих санкцій. Причому мова йде далеко не тільки про Китай і Індію, але навіть про Європу. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається. Я так відчуваю, що для багатьох людей це стане холодним душем. Ну, але давайте дивитися правді в очі. Вам слово. По-перше, дійсно були дуже високі очікування і були для того приводи щодо того, як скажеться на російській економіці, на їхньому бюджеті ембарго на, перепрошую, на сиру нафту, яке почало діяти з 5 грудня, і ембарго потім на нафтопродукти російські, яке почало діяти з 5 лютого. І ми побили, звісно, що ми уважно проводили моніторинг, причому не по якихось там публікаціях профільних ЗМІ, а на тому, що ми власно бачимо власними очима щодо на спеціалізованих станціях щодо руху танкерів з Чорного моря. Які перевозять російську нафту і вже в лютому і російські нафтопродукти. І ми ну, з деяким здивуванням побачили, що в грудні обсяги російської нафти, яка вийшла з портів Чорного Азовського морів, вони навіть до європейських країн. Вони навіть перебільшили трохи показники листопада, коли ніякого ембарго не було. Якщо в листопаді було 1 067 000, то в грудні, в грудні було 1 019 000, а в січні, вже в січні, грудень це ще таке, можна казати, що там не повний місяць був, там з 5 грудня, тобто без 4 днів. А в січні, коли це вже все діяло протягом всього місяця, ми побачили 1 270 000 тонн. Тобто зростання навіть відбулося на 25%. Чому, як ми це робимо? Ми бачимо кожен танкер. Ми його відслідковуємо очима в режимі 24/7 наші співробітники і я особисто. Тобто і ми бачимо, куди він йде, де в нього пункт призначення. І, звичайно, що ми можемо підрахувати deadweight, тобто вага вантажу на цьому танкері. І що ми побачили
в грудні, в першому місяці неповному, коли діяли ембарго. Що більш півмільйона тонн прибуло до Греції, майже 300 тисяч тонн прибуло до Італії, і більш ніж 200 тисяч тонн нафти прибуло до Іспанії. В січні ситуація трохи змінилась по країнам, то в Італії вже не було, але залишилась Греція, яка зросла майже в два рази і прийняла вона більш ніж 900 тисяч тонн російської нафти. Знов-таки була Іспанія зі 150 тисячами тонн, Нідерланди 100 тисяч тонн і Словенія 50 тисяч тонн. Ну, навіть Словенія? Так. Значить, ну, щоб глядачі та слухачі розуміли, 50 тисяч тонн і 100 тисяч тонн і 150 тисяч тонн – це один танкер. Угу. Вони є різні танкери, для які перевозять сиру нафту. Зазвичай це 100 або 150 тисяч тонн. Ну, в нашому регіоні, в наших морях, бо вони бувають і, ну, і більші, значно звичайно. Більшими. Так. Так. Причому в Іспанії, в Нідерландах і в Словенії ці рейси відбувались безпосередньо до портів. Як це так? І ми це ж заборонено. Отож. І ми зафіксували ці факти, тобто ми сфотографували так, ці факти з екрану там спеціалізованого програмного забезпечення, яке відслідковує морські судна. Тобто до відповідних портів вони зайшли, там розвантажились і потім пішли далі. То в Греції там була трохи інша ситуація, там переважна більшість цих танкерів. Вода приходить в затоку Лаконія. Є така величезна затока там в Середземному морі на узбережжі Італії. І там вони виконують рейдову перевалку, так звану. Тобто, коли до цього танкеру з російською нафтою, борт-аборт стає інший танкер, і на нього перекачується нафту, на нього чи на декілька менших розмірів. І далі, куди вона йде, то це вже прослідкувати важко. І ми теж думаємо, що це відбувається в інші країни Європейського Союзу. Чому так відбувається? Справа в тому, що отакий, ми маємо зараз справу з просто фантастичним обсягом міжнародних санкцій. Особливо це стосується Європейського Союзу. Чому? Сполучені Штати використовують оцей інструмент санкцій дуже давно і стосовно багатьох країн. І в них вже є в уряді спеціалізована інфраструктура, тобто спеціалізовані органи, значить, які займаються санкційною політикою. Європейська комісія – це не уряд. Європейська комісія не має такого мандату, щоб контролювати все, як робить це, значить, будь-який уряд будь-якої країни. І все це за мандатом Європейської комісії, воно передано до компетенції національних урядів. Тобто те, як контролюються, виконуються санкції, це компетенція уряду Греції, уряду Іспанії, уряду Нідерландів. Я перераховую ті країни, які я згадував. В даному випадку уряду Італії і уряду Словенії. Так? Це означає, що ці уряди просто не виконують ті приписи, які є для них обов'язковими, які затвердила Європейська комісія. Чому? Це питання до них. Але я думаю, що це теж пов'язано, може бути, от з тією ж причиною, про яку я казав. Ще не склалася в європейських країнах Європейського Союзу інфраструктура, яка контролює виконання санкцій. Звичайно, що є інші, можуть бути інші причини, і, скоріш за все, це ми маємо справу з Грецією. Справа в тому, що Греція має один з найбільших у світі, я підкреслюю, у світі. Танкерних флотів, так? І не тільки танкерних, до речі, в цілому морських флотів. І всі ці величезні флоти, які складаються з сотень суден,
на яких працюють десятки тисяч моряків, а якщо брати там членами сімей, да, там, з податками, то ну, це величезна кількість людей. От в Греції ці всі флоти, вони належать 3-4 грецьким мільярдерам. Дуже впливовим, дуже доларовим мільярдерам, я маю на увазі. Дуже впливовим, дуже відомим в світі. І, звичайно, які мають свої відносини з урядами. Бо мільярдери і олігархи, вони всюди однакові, вони мають особливі стосунки зі своїми урядами. І виглядає так, що є якась, поки що, от цей початковий період, є якісь домовленості, є якісь, що уряд закриває очі, поки Європейський Союз ще не встиг відреагувати на всі ці факти порушень. Стосовно Європейської комісії, ми, звичайно, передали всі ці матеріали. І не просто передали, ми розповіли європейським дипломатам про ці факти. Ну, отже, закінчується в нас сьогодні лютий. Я думаю, що за декілька днів ми вже подивимось підсумки лютого і побачимо, чи є там якісь суви у позитивному напрямку, чи ні. Тому що це, як ви цілком слушно сказали на початку ефіру, це все дійсно має принципове значення. На мій погляд, я впевнений в цьому, що ця війна, вона складається з двох війн. Одна війна йде на полі бою, і все, що з нею зв'язано, є дипломатична війна, там є робота наших дипломатів, значить, постачання, з вирішення питань щодо постачання зброї сучасної, все таке інше. Але це все війна на полі бою. І є вся ця війна в економіці, яка має на меті зробити так, щоб Російська Федерація не мала змоги в великому обсязі фінансувати свою війну. На жаль, от в цілому, ви знаєте, в цілому таке відчуття, і що в цілому цивілізований світ, він зараз стикнувся з цим фантастичним обсягом санкцій, і він ще не навчився їх контролювати. Це стосується не тільки нафти. Кожного дня ми читаємо, причому кількість цього збільшується, що там-то виявляють якісь мікросхеми, да, причому мікросхеми з країн Західного світу, які там Російська Федерація знайшла змогу якось імпортувати, значить, і вставляти їх до своїх ракет чи безпілотних апаратів, чи там іншої військової техніки. Значить, і я в даному випадку підтримую свій оптимізм все ж таки тим, що таких публікацій стає все більше, більше, більше. І вони виходять, якщо ще місяць, півтора-два місяці тому вони виходили в наших колег за кордоном, які займаються якими розслідуваннями цих ситуацій, то зараз вони виходять в світових медіа. В агенції Bloomberg, в агенції Reuters, Wall Street Journal, New York Times. Ну, тобто в провідних світових виданнях. І це є, на мій погляд, як журналіста, як експерта, це є залогом того, що світ знайде той механізм, і ми будемо їм допомагати, звичайно. А от тут я, пане Андрію, задам вам, напевно, трошечки таке. Ну, якби я розумію, що ви як людина, яка тим більше, наскільки я пам'ятаю, ще й до кібернетики маєте стосунок, ви любите більш точні цифри і точні конкретні факти, але я от просто враховуючи, що ви займаєтесь цим питанням чи не 14-го року, по суті, постійно нон-стопом. От ваше враження, от це мене найбільше насправді турбує. Наскільки, ну тобто, ми прекрасно розуміємо індусів. Там нічого крім грошей, тобто ясно, нічого особистого. Вони просто вони, я вам читав новину, вони вже, наприклад, своїм алкоголем,
своїм віскі намагаються в Росії замінити той ринок бухла, я вибачаюсь, який став порожнім після того, як звідти повиходили там напряму виробники там відомих алкогольних брендів. Тобто їх нічого не цікавить, у них своя там цивілізація, своя країна, вони просто рубають бабло і їм пофіг. Їм головне, щоб ядерної війни не було. Окей, ту позицію я можу зрозуміти, вона мені глибоко огидна, але ну що ми можемо зробити? Є як є. З китайцями теж все ясно, це союзники Росії, точніше Росія васал Китаю, тут це теж зрозуміло. А от мене цікавить позиція, знову ж таки, в першу чергу європейських країн, тому що все одно це один з найбільших наємних ринків, і, ну і раніше, власне, російська нафта передовсім йшла туди. Вони взагалі як до цих санкцій ставляться? От на рівні, от вони взагалі хочуть це виконувати? Вони це вважають, що це не завжди? Чи вони вважають, ну давайте ще трошки потерпимо і все буде as usual? Особливо, якщо ми говоримо про Південну і Середземноморську Європу, яка ну дуже по-різному, я би сказав, себе поводить, і настрої там теж дуже різні. От за вашим враженням, Європа взагалі хоче ці санкції реально виконувати? Ну, я думаю, що якщо ми подивимось, от у мене зараз перед очима табличка, де з квітня місяця по країнах Європейського Союзу обсяги імпорту російської сирої нафти. Наприклад, якщо в липні таких країн було 8, то в грудні 3, так, і в січні 4. Тобто, я до чого веду? В цілому кількість країн зменшується, які імпортують російську нафту. І якщо дивитись на обсяги, то ми мали, наприклад, в травні ми мали 2 мільйони 200 тисяч тонн. Так? Зараз в січні ми маємо 1 200 000. Тобто цей процес іде. І ви праві в тому, що є більшість країн Старої Європи, і країн Східної Європи, переважно колишніх радянських, друзів Радянського Союзу, членів Варшавського договору, колишніх республік Радянського Союзу. Ці ті ж розуміють все це, що відбувається. Ви слушно сказали, що трохи інше відношення відчувається в країнах Середземноморської Європи, в Південній Європі, так скажемо. Там інший менталітет, там інше відношення до правил, там інше відношення до прибутків. І тому там, здається мені, так все ще працює оте знаменіте висловлювання Карла Маркса. Якщо там є 20-30% прибутку або 100% прибутку, то нема такого злочину, на який пішов би бізнес. Тобто там все ще поки що переважають інтереси прибутку, інтереси бізнесу. В цілому в мене є деякий оптимізм в тому, що сили все ж таки тих країн, які розуміють, що треба відмовитись від російських енергоносіїв, вони переважають. Навіть якщо ми бачимо, що як змінилась позиція Франції, і як змінюється позиція Італії у відношеннях з Росією, то це тренд, який переможе все ж таки. Ну, дай Бог. Просто з іншого боку, розумієте, мені от, що мене турбує у всій цій історії, тобто, ясна справа, що, скажімо, ну, тому так довго і тягнули зведенням цих санкцій, тому що фактично майже рік пішов на те, щоб там всі європейські країни підбили свої там ланцюги постачання, кожен собі там вибив якусь схемку і так далі. Та ж Німеччина, яка там потім заключала договорів, якими фактично замінили російську нафту і не тільки. От мене дуже хвилює, ви правильно сказали про Грецію. Чому мене дуже хвилює ця країна, ви дуже добре образно описали, тому що ця країна ще й будує ці кораблі. До речі, давайте не забудемо, у них дуже великі там суднобудівні є підприємства. Ця країна здавна відома тим, що вона готова давати свій прапор
дуже різним, я би сказав, кораблям, давайте скажемо відверто, але при цьому Греція є країною Євросоюзу. І це теж важливий момент. Я до чого веду, що, ну і знову ж таки, інша справа, що, звичайно, росіяни з греками, так би мовити, трошки пересварилися, особливо, я так розумію, росіян підбило, що греки підтримали в масі нашу православну церкву України, це для росіян був холодний шок, так, звичайно. От. Але, тим не менше, бабки вирішують все, Греція країни не супербагата і так далі, тому подібне. Відповідно, чи не здається вам, що Греція буде отою самою темною лошадка, яка буде постійно допомагати Росії порушувати санкції? Ну, це все залежить від того, наскільки активною буде позиція засобів масової інформації, раз, дипломатії української, європейської, два, і в цілому Євросоюзу, три. Чому? Тому що, звичайно, що Європейській комісії дуже неприємно, і ми це відчули, коли ми спілкуємося, відчуваємо, коли санкції порушуються. І, звичайно, що вони будуть робити те, що вони вважають за необхідне. Тим більше, що стосовно Греції, ну, давайте згадаємо, я не можу там точно назвати рік, але там років 10 чи трохи більше, була неймовірна економічна криза в Греції, і весь Європейський Союз її рятував. Так. І тоді вони, здається, вони Греції тоді видали там більше 300 мільярдів євро для того, щоб тоді врятувати економіку Греції від обвалу. Тобто в Європейському Союзі є історія, і є що сказати тій же Греції, грецькому уряду і грецьким парламентарям, що, друзі, послухайте, ми ж вас рятували, да? Що ж ви зараз робите? От там є ще один нюанс. Справа в тому, що в Греції, як я сказав, це не заходять в порти судна. Ну, так, це вони перевантажуються в морі. Угу. І там, значить, там вже на перші закиди Греція відповіла. Ну, так це ж не наша зона, да? Що ми можемо зробити, ні, значить, типу, да? Там справа в тому, що в них дуже складна система, в них в різних частинах їхнього територіального моря різна відстань, де територіальні води. І де-то є, де, десь є 12 миль, як все це у багатьох, у всіх країнах, у більшості. Десь є 6 миль, там, же, там, де вони межують близько з Туреччиною, щоб там не накладалися, не виникали якісь суперечки. От. Але в будь-якому випадку, навіть якщо це за 6 миль, і навіть якщо це не є територіальні води, це 100% виключно морська економічна зона. За яку вони відповідають? І виключно морській економічній зоні держава регулює економічні процеси. Так от, пан Андрій, я просто хотів уточнити, чи окрім того цих от подробиць, які ви розказали, тобто взагалі, тобто хто має взагалі це контролювати? Сама країна, де це відбувається в її економічній зоні, чи хто? Це має контролювати сама країна Європейського Союзу. Тобто відповідні їхні структури, які мають компетенцію в цій сфері. Чи то морські адміністрації якісь, чи то міністерства. Тобто в різних країнах по-різному це питання вирішено. І в цьому теж складність для того, щоб їх координувати. Тобто немає міністерств або відділів по координації санкцій всіх однакових, таким, щоб можна було до них одразу до всіх звернутися. В них різна там, різні структури, різна їх компетенція і так далі. От, ну, я думаю, що це все питання часу і нашої активності з боку України, перш за все. Добре, а тепер хотілося б вас спитати, наскільки з вашої точки зору навіть ті санкції, які є, там, в незалежності від тих спроб їх обійти, вже вплинули на реально російські гроші і спроможності, тому що були там дуже, я би сказав, такі оптимістичні вже цифри за січень, наскільки я пам'ятаю, зараз буде за лютий, там, де реально дефіцит російського бюджету складають там абсолютно шалені цифри,
всякі там трильйони рублів, тобто з такими темпами у них уже там до літа має, по ідеї, ФНБ це і закінчитися. Інша справа, правда, що скептики говорять, ребят, почекайте, це мова йде про перші там 1-2 місяці, коли вони просто намагаються наперед там укласти купу контрактів, умовно кажучи, навіть зі своїми державними підприємствами. Тому, да, звичайно, ці перші 2 місяці буде дуже великі витрати, але це зовсім не означає, що ці витрати залишаться в майбутньому. Я вже не кажу про обхід санкцій, Китай, Індію, Шміндію і все решта. От тому цікава ваша оцінка. Ну, по-перше, звичайно, що в цілому в громадській думці, в публікаціях засобів масової інформації були занадто оптимістичні оцінки. Занадто оптимістичні. Були прогнози, що ВВП Росії обвалиться на 30%. Значить, ну, і причому це робили поважні західні економічні навіть агенції. І все це в своїй бульбашці, так би мовити, воно все крутилося. І був такий занадто великий оптимізм. Що стосується реальних картин, тут треба розуміти ось що. Ну, по-перше, Російська Федерація, як почалась велика війна, вона закрила реальну статистику. І порахувати те, що можна було раніше порахувати, те, що можна було раніше подивитися на сайтах там Російського Центробанку, Міністерства фінансів там і так далі. І зараз там є що подивитися, але немає жодної довіри до тих цифр. Тобто Росія може, і я впевнений, що вона це робить, робити таку чергову ФСБшну операцію прикриття. Вона може демонструвати, ай, як у нас все погано, так, щоб прикрити справжній стан своєї економіки. Стосовно січня, мене це спочатку смішило, от те, про що ви казали, що всі там казали, що в них отакий там дефіцит страшенний. Ви цілком слушно зауважили, в січні фінансуються бюджетні програми, ті, що будуть виконуватися протягом року. Тобто січень – це ні про що. Січень не можна аналізувати, треба аналізувати, да і в цілому помісячно. А ще були такі випадки, коли по тижням там аналізували. Ну, це все, людям хочеться перемоги, їх можна зрозуміти, їм хочеться, щоб економіка Росії занепадала. От, але це все не научний підхід, не фаховий підхід. Треба дивитися поквартально, по півріччям. Для цього треба розуміти, що цифри, які публікує Росія офіційно, що це все брехня. Або, ну, це, значить, воно опубліковано спеціально, щоб запудрити нам мозги, так би мовити. Значить, що в цілому? В цілому можна сказати, що Російська Федерація, економіка Російської Федерації виявилась значно більш стійкою до санкційних режимів, оцих фантастичних за обсягами, ніж це очікувалось. Чому так сталося? В них справа в тому, що в них виникла така подушка безпеки унікальна. Були занадто високі ціни в минулому році на енергоносії. Занадто високі. І тому вони отримували неочікувано великі прибутки, які там обмірювались, там вимірювались сотнями мільярдів доларів більше, ніж у 2021 році. Тобто вони створили за рахунок цього. І плюс в них же різко зменшився імпорт. Тобто вони менше валюти, менше доларів витрачали на придбання товарів, послуг і всього того, що вони зазвичай купували в тих же європейських країнах. І тобто в них, в силу цих двох факторів, в них сформувалося там багато сот мільярдів доларів, тих, що не було раніше. І тому в них за такими, за серйозними оцінками, гроші там, якщо вони витрачають там 100-120 мільярдів там на рік доларів на війну, то роки на 3, в залежності, як все це піде.
І ми ж з вами розуміємо, що це дуже важливий показник, бо коли нам багато кажуть, а от війна закінчиться там до літа або в цьому році, ну, всі ми цього хочемо, звичайно. Так, але є отакий фактор, що російська економіка має отакий запас із сотень мільярдів доларів. Плюс до того, знаєте, я не здається, що я розумію, чому і наші економісти, і зарубіжні економісти, причому досить досвідчені, вони роблять такі помилки. Вони вважають, що російська економіка – це така ж ринкова економіка, як у всіх цивілізованих країнах. І вони відносяться до неї, до розрахунків, до оцінок, за тими алгоритмами, які можливо застосовувати до дійсно ринкових економік. Вони не враховують те, що Росія – це кримінальна держава. Так, 100%. Що це кримінальна економіка. Угу. Що це банда. Банда, яка при владі в країні. І ця банда завжди знайде нецивілізовані, да, неправові, нестандартні шляхи того, як обійти санкції. Вони будуть... я вам наведу приклад. Ввели ж 5 грудня так звану цінову стелю на нафту, $60, на російську нафту. Це стосується не європейських країн, не країн G7 Великої Сімки, які долучилися до цього ембарго, а це стосується країн, інших країн, крім тих, тобто, ну, переважно це країни Азії, Африки, Латинської Америки. І всі думали, що Російська Федерація, що ті перевізники морські, так, страхові компанії, як будуть цього дотримуватись, що Росія не буде продавати свою нафту дорожче, ніж $60 за барель, і, значить, в неї не буде великих прибутків. Але вони не враховували чого. Російська Федерація, те, що я казав, що це кримінальна економіка, що бандити завжди знайдуть шляхи обходу. Що відбувається? Справа в тому, що оця цінова стеля, вона розрахована на те, що якщо там той же грецький перевізник, власник танкеру, везе російську нафту до Індії, то він має перевірити контракт. І в цьому контракті ціна цієї нафти не може бути більше, ніж $60. Як не смішіть мої тапочки, як кажуть в Одесі, так? Для Росії є проблема підмінити контракт? Тобто намалювати в контракті будь-яку цифру? Та нема такої проблеми. Для європейців, для американців це не вкладається просто в голову. Вони не розуміють, як так? Як можна фальсифікувати контракт? Можна. Крім того, там не враховуються такі штуки, що в Індії є нафтоперегонний завод, який належить Роснефті. Там 49, здається, відсотків є Роснефті. В Італії, на Сицилії, порт Аугуста, і туди йдуть російські танкери зараз. В минулому місяці не було, зараз ми подивимося, скільки туди прибуло в січні. Там є нафтоперегонний завод, який належить Лукойлу. Такий же нафтоперегонний завод є в Нідерландах. Не повністю належить Лукойлу, але там є великий пакет акцій Лукойла. Тобто Росія в цій нафтовій сфері, вона по всьому світу має отакі от ситуації, да, коли вони фактично, Роснефть експортує російську нафту, так, на свій завод в Індії. Да, вони будь-які папери намалюють із того боку, і з цього боку, лиш би, танкер з країни ЄС перевозив цю нафту, і європейська страхова компанія з лондонського клубу
страхувала ціна. Тобто оця кримінальна складова, вона не враховується. Але мене радує те, що про це теж почали писати, і не тільки ми, а почали писати і ті ж самі міжнародні світові агенції, інформаційні, в тому числі економічні і авторитетні ЗМІ. І я думаю, що це буде мати вплив. Що зараз оця увага, ну ми ж з вами розуміємо, ми побачили, що вже в січні, так, Російська Федерація скомпенсувала оце зменшення, яке було наприкінці року в цілому експорту нафти, про Чорне море зараз кажу, не кажу про нафту, про трубу до Китаю. Значить, вона скомпенсувала експортом до інших країн. І там переважно, там є Індія, там є Туреччина, права Індія, Туреччина. Значить, і, звичайно, отам стає оце питання про $60 за барель, про ціну в контрактах. І встає питання, а як подивитися в ці контракти? І це складне питання, але я думаю, що особливо в американців є інструменти і механізми для того, щоб цю проблему вирішити. Наприклад, от які, поясніть, будь ласка. Військово-морським флотом зупиняти російські кораблі? І перевіряти цього, контракт? Чи як? Поки що ніхто такого робити не буде, але в кожній країні є посольство, в кожній країні є резидентура відповідних спецслужб, і штатівських, і українських є військові аташе, так? Тобто нікуди ми не дінемось, потрібно буде застосовувати різні, в тому числі розвідувальні інструменти збору інформації для того, щоб пред'явити тим країнам, що їх дурять. Або вони знають, що їх дурять і роблять вигляд, або вони не знають і треба буде їм відкрити очі. Ага, і Індії, тоді да? буде, і, так, звичайно. Та, ну, пане Андрію, ну, Індія все робить свідомо. Ну, ви самі, по-перше, я от не знав, що у них там ще й завод Роснефті. Індія відверто каже, нам вигодно, а на все решта нам покласти з прибором. І так вони і діють, на жаль. Я маю на увазі, що ми бачимо, що до цього дня нафту до третіх країн, тобто до країн Далекого Сходу і країн Азії і Африки, перевозять переважно танкери з країн Європейського Союзу. От, власне, розумієте. Тобто, це ті країни і ті судновласники, які вважають, що вони не порушують оці самі $60 за барель. Це ті самі, в яких є оті контракти, в яких намальовані ті ціни, які дають їм можливість перевозити цю нафту. Тобто, якщо буде доведено, що ціна цих контрактів значно більша, ніж $60, то відповідно уряди цих країн, які мають танкерний флот, вони будуть повинні заборонити своїм, сказати своїм судновласникам: дивіться, вас дурять, тому припиняйте возити, припиняйте заключати контракти на перевезення російської нафти до Індії. І це буде велика проблема, бо російських танкерів, які вони там 92 перереєстрували на Саудівську Аравію, їх не вистачить. Там потрібно буде тисячі суден для того, щоб возити ці обсяги. Тобто треба для чого? Треба, я ще раз підкреслюю, треба механізм прозорості ціни в цих контрактах. Раз. І треба обмежити оце кількість європейських танкерів і кількість європейських страхових компаній, які страхують ці перевезення. Добре, такий ще момент, якщо от підсумовувати нашу бесіду про саме ефективність санкцій і так далі. Я так розумію, що все одно втрата європейського ринку для Росії – це дуже болюча історія, і ніякого Індія, Китай це, звичайно, ніяким чином не зможуть компенсувати. Плюс, треба розуміти, я так розумію, що Індія і Китай абсолютно не палають бажанням купувати нафтопродукти. Вони купують сиру нафту, самі її переробляють, і ще й продавати будуть, як та ж Індія, тій же Європі, не сумніваюся в цьому, чи там іншим країнам. Відповідно, чи бачите ви, чи буде відбуватися процес витіснення російської нафти з ринків?
Це вже безвідносно до санкцій, просто от з точки зору ринкової економіки. Я одразу скажу, що ви в своєму припущенні праві щодо нафтопродуктів. Ми побачили і спочатку здивувалися, що вже в січні експорт російських нафтопродуктів морем з Чорного Азовського морів, він зменшився. Угу. Тобто сира нафта зростає, так, а нафтопродукти зменшуються. І тут, звичайно, зрозуміло, ну навіщо Туреччині або Індії збільшувати імпорт поганого за якістю дизельного палива з Росії, якщо вони збільшили імпорт російської сирої нафти і на власних заводах її будуть переробляти. Тому, звичайно, що тут можна очікувати, хоча ми теж подивимося вже за кілька днів по підсумкам січня, подивимось, що там стається. Справа в тому, що російські нафтопродукти, вони дуже низької якості. Так? І їх, тобто то дизельне паливо, яке купляють в Росії інші країни, вони його купляють не для того, щоб заливати баки там тракторів, танків, автомобілів, і так воно не годиться для них. Вони це дизельне паливо, вони теж його переробляють. Так краще вони будуть переробляти нафту. Тому це дуже цікаво буде подивитися, яка судьба буде у російських нафтопродуктів. Теоретично можна очікувати, що це для них буде мати таке продовження, як закриття заводів, як, тому що навіщо його переробляти, якщо ніхто це не купує. Подивимось. Є такі прогнози, подивимось, як вони збудуться, не збудуться. Але, звичайно, що російську нафту, ми ж розуміємо, що нафтовий ринок – це ринок в світі дуже жорсткий. Конечно. І, звичайно, що зараз і та ж Саудівська Аравія, і інші країни, і до цього я не можу не згадати там пару днів тому, що міністр закордонних справ Саудівської Аравії у нас… Це важливо. Дуже, да, так, дуже важливо, так. Тому що, якщо у Росії проблеми, то, звичайно, що інші виробники, світові виробники нафти мають скористатися цими проблемами. Сполучені Штати вже скористалися. Ну, так, да, але просто розумієте, з іншого боку, тут же ж така історія, ви дуже правильно якусь таку думку маєте, вроді вона дуже проста, але це дуже правильна думка. Ми постійно забуваємо, що при владі в Росії знаходиться реально режим такого, знаєте, бандитів і ФСБшників, які їх кришували, вони сплилися в такий єдиний клубок, і вони все життя, вони, в принципі, в 90-ті постали на тому, що вони фактично займалися контрабасом всього, що тільки можна. Ну, от що ж, власне, вони і тут це будуть робити. Просто я ж кажу, я сподіваюся, Прошу. Люди старшого віку, фільм «Бандитський Петербург» дуже добре пам'ятають, а це зараз про російську владу. Просто ви розумієте, мені ще, вибачте, серіал «Бригада» дуже сильно нагадує всю цю історію, які, до речі, не показують на російському телебаченні вже років 15, здавалось би. Тому що навіть така клюква, тим не менше, все одно показує деякі моменти, які не бажано, щоб російський плебс зрозумів. Але я от єдине розумієте, що хочу зрозуміти, зрозуміло, що ці санкції, вони як удавка, яка поступово буде душити не так швидко, на жаль, як нам до того хотілося, тобто гроші будуть, це очевидно. Мені цікаво тільки одне, скільки ще будуть продовжувати купувати в таких шалених масштабах індуси і китайці? Це припиниться, чи вони будуть використовувати цю можливість до останнього, поки там ця нафта не буде зовсім уже там, не знаю, знищена? Вони будуть, звичайно, що вони будуть намагатись використовувати до тих пір, поки тиск з боку країн цивілізованого світу, інших, він не буде посилюватись. І поки не буде формуватись імідж цих країн в світі, як країн, які підтримують війну. Mm-hmm. Бо всі країни, і Китай, і Індія, і там той же Сінгапур, який купляє там досить значні об'єми і переробляє, це країни, які все одно, їх акції є на світових біржах, так? Їх уряди все одно представлені в міжнародних організаціях.
І тому вони мають турбуватися про свій імідж. І те, що ми з вами і з нашими колегами-журналістами, і з нашими колегами-дипломатами маємо робити. Тобто імідж країни, ну ми не случайно, випадково у нас, значить, з весни минулого року цей проект називається «Кривава нафта». І, до речі, ми не зговорювалися, але у більшості світових ЗМІ це «Бладойл», значить, це теж «Кривава нафта». І це, мені здається, для цього це треба поширювати. Це «Кривава нафта», і це мають знати люди в тих країнах. І, значить, мають знати політичні партії, і опозиційні, і правлячі, і мають знати на світових біржах, так, що ці гроші, які йдуть з цих країн, це гроші, в тому числі, за рахунок кривавої нафти. Ну, я підсумую нашу з вами бесіду, вибачте, не буду. Ні, я впевнений, що все одно Росія буде поступово дичавіти, їхня промисловість буде падати, у них буде падати виробиток нафти, але це не буде швидко. І я, на жаль, знаєте, от який образ згадав? Південна Африка, згадайте, часів апартеїду, яка 30 років знаходилася під санкціями, доволі серйозними санкціями, я би хотів сказати, дуже серйозними. До речі, я взагалі вважаю, що дуже багато схожого між цими двома країнами, чим далі, тим більше буде. От. Але згадайте, що діаманти криваві, про які навіть потім цілий фільм з цілим Ді Капріо знімали, да? Але тим не менше їх продовжували купувати, не дивлячись ні на що. І європейські країни, на жаль, в тому числі. Хоча, да, там знаходили, там такі вже схеми були, що просто... Але тим не менше продовжувалося це в різних формах. Тому треба бути готовим, що Росія все одно буде продовжувати свою контрабандну діяльність. І, звичайно, ті, хто сподівається, що одні самі по собі санкції завалять Росію, ні, цього не буде. Все одно все будуть вирішувати в першу чергу Збройні сили України. Ну, а решта, то вже, звичайно, і наша з вами в тому числі робота, але тут ще, звичайно, і бажання наших західних союзників. Ну, тут я, чесно кажучи, дуже сподіваюся на те, що, уж вибачте за мій цинізм, американцям банально суто фінансово вигідно мочити росіян в даному випадку. Тому оце для мене, чесно кажучи, найбільш оптимістична історія в всій цій нашій бесіді. От. Ну, а нашій країні треба дуже серйозно подумати, як далі вибудовувати стосунки з тими країнами, які зараз Росії допомагають. Ну, це я черговий раз просто звертаюсь до тих, хто чомусь досі вважає, що Китай – це хтось інший, окрім як сюзерен Росії. От просто я звертаюсь до вас. От щодо Індії, тут дуже складне питання, тому що це гігантський ринок, величезна країна, в якій найбільше населення в світі вже. І тут, звісно, дуже складно нам до них нормально. З одного боку, хочеться їх обкласти чоловічими статевими органами, а з іншого боку, ми розуміємо, що з таким ринком не жартують, і він в Україні теж був би дуже навіть перспективним. Ну, от, власне, така у нас зараз ситуація. Щиро вам дякую, пане Андрію, за дуже цікаву розмову, друзі. Це не те, щоб там холодна вода вам закомірець, але просто, щоб ви реально розуміли, що відбувається. Андрій Клименко, Black Sea News, Інститут Чорноморських досліджень. Дякую вам за розмову. Побачимось, почуємось.